Вітаю усіх наших глядачів. Нагадаю, сьогодні депутати Хмельницької обласної ради більшістю голосів ухвалили на третій позачерговій сесії два звернення до президента України, уряду та Верховної Ради. У першому депутати вимагали не збільшувати тарифи на газ і його транспортування та не відміняти пільги на електроенергію для вразливих верств населення. За проголосувало 37 депутатів з 51 присутнього. Друге звернення стосувалося послаблення жорсткого карантину. Про тарифи на газ нинішні та ті, якими вони можуть бути згодом, будемо говорити з нашими спікерами. У студії у нас Андрій Левицький, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницькгаззбут». Вітання. І Олександр Храпицький, фінансовий директор акціонерного товариства «Хмельницькгаз». Добрий вечір. Почнемо з тарифів, про які сьогодні говорили і на сесії, і вже протягом кількох днів емоційно цю тему обговорюють українці. Пане Андрію, як формується тариф на газ? Взагалі, ціна на газ, краще так сказати. Так. Ціна на газ формується з декількох складових. В першу чергу, це сам газ, вартість самого газу. В структурі ціни вона займає приблизно 90%. Потім далі включається туди транспортування магістральними газопроводами, закачка в підземні газосховища і певна якась маржа постачального підприємства. Тобто, фактично, таких от основних чотири складових формують ціну газу. Тобто, і сьогоднішня ціна 9 гривень 91 копійка, яка сформувалась на ринку Хмельницької області, складається от таким чином. Десь приблизно 9,50 – це сама вартість газу, 173 гривні – це вартість транспортування магістральними газопроводами, 37 гривень закачка, і в межах приблизно там 150 гривень – це торгівельна надбавка постачальника. Це я говорю за 1000 кубічних метрів. Тобто, якщо це перевести на 1 кубічний метр, це постачальне підприємство отримує 15 копійок, 17 отримує оператор газотранспортної системи і 37 копійок за закачку «Укртрансгаз». І фактично 9 гривень 50 копійок – це безпосередньо вартість самого газу. Тоді мушу запитати, якщо 90% власне, ціна на газ складає вартість газу, то як вона змінюється, звідки вона береться, чому раптом вона так зросла? Ну, дивіться, ми вже всі чули, що в серпні місяці було скасовано постанову, якою покладалися спеціальні обов'язки на постачальників газу. І фактично проводилося державне регулювання ціни газу. І весь газ, який споживало населення, воно йшло з ресурсу Національної акціонерної компанії НАК «Нафтогаз України». Змінювалася ціна протягом року? Так. Це фактично був вплив ринку. Тобто, ринок впливав. Частково, зараз ціна зростає. Так, зараз ціна зростає. Ринок чий? Український чи? От річ в тому, чому саме так ціна на сьогодні росте. Тому що яким чином впливає ринок на ціну? Ціна формується під впливом попиту і пропозиції. Чим більший попит, тим вища ціна. Відповідно, якщо проаналізувати енергетичні біржі, ми завжди побачимо, що на літній період, в неопалювальний період ціна завжди знижується, на опалювальний період ціна завжди піднімається вверх. Оскільки ще у газопостачальних підприємств, у нашого в даному випадку, є обмежений доступ до газу власного видобутку, ми постачаємо газ кінцевим споживачам імпортного походження. Яка частка власного газу українського, яка імпортна? Приблизно, дивіться, я можу сказати, ми купуємо газ на внутрішньому ринку, ми напряму не купуємо імпортний. Але, скажу, якщо проаналізувати, наприклад, українську енергетичну біржу, ми можемо сказати, що за грудень місяць газу власного видобутку там було продано близько 240 мільйонів газу. Якщо у відсотковому значенні?
Ну, тут важко сказати. Скажімо так, споживання населення в зимовий період може коливатися від температурного режиму від мільярда до півтора мільярда. Тому ми говоримо, що це приблизно забезпечення там 20% максимум власним ресурсом газу. А решта? Решта імпортна. Через те, що основна доля імпортного газу, через те така висока ціна. Сезонність – це теж вплив ринку. Сезонність – це 100% вплив ринку. Пане Олександре, пан Андрій розказав про те, як формується ціна на газ. А як розраховується тариф на доставку? Що туди входить? Що туди входить? Тариф яким чином розраховується? Спочатку плануються всі необхідні витрати, які потрібні для беззбитковості діяльності підприємства. І далі ці витрати розподіляють на середньорічний обсяг споживання газу або, відповідно зараз до законодавства, обсягу потужності. В залежності від того, що скільки споживають абоненти, від того залежить сам тариф. Тобто, остання тенденція – це кожного року споживання населення населенням газу падає. Тому, відповідно, враховуючи те, що в нас більшість витрат є сталими… Які сталі витрати? Це заробітна плата? Дивіться, 77% всього тарифу складають лише дві статті витрат. Це заробітна плата з нарахуваннями, це 42%. І вартість газу для виробничо-технологічних втрат – це 35%. Ну, тобто, загалом, цього не можна існувати. Загалом це 77% тарифу. Інших 23% – це кошти, які ми вкладаємо в оновлення мереж, це кошти, які ми витрачаємо на придбання пального, запчастин, матеріалів для утримання цих же самих мереж. Що вплинуло на зростання тарифу на транспортування, на розподіл? Те ж саме вплинуло. Те саме. Річ в тому, що газ там є, так? То, що ви говорили. 35% всього тарифу – це вартість газу. Раніше до цього він в тарифі йшов по 3 гривні за 1 метр кубічний. Зараз НКРЕ встановило його на рівні 5,85 без ПДВ або 7 гривень з ПДВ. Наші кореспонденти, коли спілкувалися з споживачами газу, абонентами, чули нарікання про те, що люди не розуміють, як нараховується, кому нараховується, ніби не користується, а гроші нараховуються, приходять платіжки. Як ви прокоментуєте таку ситуацію? Що це таке? Дивіться, в нас по області станом на сьогодні 400 тисяч абонентів. Так. На жаль, одномоментно опрацювати всі заяви ми, можливо, десь і не встигаємо. І для того, щоб не нараховували плату за розподіл, якщо абоненти не користуються газом, вони повинні написати заяву. Куди вони мають звернутися і в якому випадку? В центри обслуговування. Так. Це можна зателефонувати, чи це письмова заява? Це можна і зателефонувати, але краще прийти, відразу заповнити всі необхідні бланки. І будуть враховані обставини? Так, і через декілька днів приїдуть фахівці АТ «Хмельницьгаз», відріжуть, і після цього нараховування не буде. Якщо споживач отримав платіжку, побачив там суму, не з'ясовуючи, заплатив, а виявляється, що переплата пішла, чи будуть повернуті кошти? Кошти можуть бути повернені за заявою абонента, або вони врахуються в наступні періоди як оплата за розподіл природного газу. Депутати звернулися до президента, уряду і Верховної Ради з таким проханням знизити, не підвищувати тарифи, чи знизити, не знаю, як правильніше виразитися. Пане Андрію, ви сказали, що це економічно обґрунтована ціна на газ.
Якщо буде прийняте рішення, ну, можна це назвати ручним управлінням, таким втручанням, що це, чим це закінчиться, у що виліться для вашої, зокрема, компанії «Хмельницький Газбут»? Дивіться, перше рішення – пониження самого тарифу, друге рішення має бути механізм забезпечення постачальників газом власного видобутку. Тобто, по суті, для того, щоб здешевшити вартість газу кінцеву, потрібно на ринок повністю виставити весь газ власного видобутку, який на сьогодні близько 70% знаходиться в компанії НАК «Нафтогаз України». Тому тут повинен бути механізм. Якщо це не відбудеться, то це може призвести фактично до банкрутства всіх постачальних підприємств. Всіх абсолютно, крім НАК «Нафтогаз України».